Удар по Кремлю. Україна ввела санкції проти понад 500 фізичних та стільки ж юридичних осіб. Причому частина з них – найближче оточення Путіна. Там і Олег Дерипаска, і Юрій Ковальчук, і брати Ротенберги, і голова «Газпрому» Міллер. Перелік підсанкційних персон дійсно вражаючий. Росіянам блокують активи, забороняється виводити гроші з України, а також скасовуються візи та забороняється в'їзд до нашої держави. Здавалося б, яке діло російським олігархам і бізнесу до цих санкцій? Навряд вони планували відпустку в Україні. Вони як були найбагатшими людьми Росії, так ними і залишаться. Дійсно, українські санкції не знищать Росію і не задушать її економіку. Та, за словами експертів, вони мають свій ефект і є необхідними. Це, я б сказав, навіть відновлення активного санкційного протистояння. От це продовження цієї політики української, яка проводиться по відношенню до Російської Федерації, починаючи з 2014 року. Вони не завдають якогось нищівного удару. Але ефект стримування теж є. Плюс демонстрація нашої позиції, що ми, якщо Росія так діє по нас і по відношенню до нас, то ми діємо теж жорстко. Також під санкції потрапили Перший канал, телеканали РТР «Планета», «Росія-24» та інші. Загалом під санкції потрапили російські журналісти і діячі, які відверто підтримують анексію українського Криму і російську агресію на Донбасі. Туди ж до переліку потрапили і 33 російські банки. Це проект позиції, якого ми вважаємо українофобами, людьми, які виступають проти України, які шкодять, роблять шкоду і мирному врегулювання на Донбасі, і україно-російським відносинам, які люди, які проявляють відверто антиукраїнську позицію, от вони вводяться санкції. Ну або ті, хто причетний, наприклад, до Північного потоку 2, тому що там, я розумію, є керівництво «Газпрому». На українські санкції відреагували і у Кремлі. За словами речника Путіна, дії України йому не зрозумілі і лише все ускладнюють. Якщо розглядати ці кроки як підготовку ґрунту для двосторонньої зустрічі, то виникає багато питань. Якщо розглядати ці кроки як обрубування хвостів перед зустрічю, щоб жодним чином її не допустити, то тут можна зрозуміти ці кроки Києва. В офісі українського президента кажуть, мовляв, санкції проти Росії не мали на меті скасувати зустріч очільників держав. Та м'яч на стороні Кремля. Експерти погоджуються, що зустріч з одного боку необхідна, а з іншого, у разі її скасування, нічого страшного також не станеться. Ця зустріч не принесе миру на Донбасі. Тому що це так чи інакше треба розглядати перемовини в рамках нормандського формату. І Росія, як ми чули від самого Путіна, не хоче обговорювати ці питання на двосторонній зустрічі. Але є питання, які стосуються двосторонніх відносин. Це ескалація російської військової присутності на наших кордонах. Оце треба обговорювати, як її знімати і знижувати. Зрештою, якщо українські санкції Росії не страшні, то чому вони на них взагалі реагують? На думку експертів, це якраз той необхідний ефект, що потрібен Україні. Це їх дратує. Вони ж звикли. Всі мають брати під козирьок і казати, добре, ми будемо робити так, як ви скажете. Да, ми таким чином демонструємо, що ми не діємо з російськими правилами. Тому це їх і дратує. Дратує не те, що вони такі там якісь болісні для Росії. Дратує те, що ми демонструємо спротив. А якщо є роздратування в даному випадку в умовах інших конфліктів з Росії, бачите, це правильно. До слова, Євросоюз також вирішив продовжити економічні санкції проти Росії, введені ще у 2014 році після анексії Росією українського Криму. За словами експертів, рішення ЄС потрібно вітати, але не слід виключати, що до санкцій ЄС Москва вже притерлася. Росія адаптувалась до економічних санкцій. В чому різниця? Санкції Європейського Союзу – це економічні санкції. Там купа економічних обмежень, вони є важливими. Вони виконують свою функцію, але це функція не примусу Росії до поступу. Ніяких поступок не відбулося. По жодному питанню, головний ефект санкцій – це стримування Росії від подальшої агресії. Демонстрація того, що Європейський Союз реагує, вони позбавляють доступ Росії до високих технологій. А це теж і стримує економічний розвиток,
і в той же час не дає модернізувати російську економіку, ну і відповідно стримує їх потенціал для подальшої агресії. Такого ж типу обмежувальні санкції проти українських бізнесменів і компаній Росія ввела ще у 2018-му. І, схоже, українська влада врешті дозріла до дзеркальних дій.